Тема виставки – збереження Чорного моря, говорять організатори. Саме 31 жовтня є Міжнародний день захисту Чорного моря, і ми долучилися до цієї дати, і вже 13 раз поспіль проводимо виставку світлин, фотосвітлин, картин на захист Чорного моря. В нас тут поставлено 7 художниць і 27 фотографів, майже 100 робіт, різна техніка, це і масло, це і акварель, це і фотосвітлини, ну, художники вони пишуть по-разному. І дуже багато нових авторів, які аматори, але вони намагаються показати красу нашої природи, показати красу Чорного моря. На виставці представлено роботи миколаївського фотографа Слави Посідай. На цій виставці в мене аж 5 робіт, фоторобіт. Я послала організаторам більше 10. Вони вибрали деякі, їх 5. В них немає назви. На них море, прекрасне наше Чорне море. І ця чайка звідти. Я обожнюю цю чайку, тому що це як я була як мисливець. Я ходила за ними по всьому пляжу і стріляла з фоторуж'я. Знайшла її, вона мені здається символом Чорного моря, бо вона літає, плаває та ходить по пісочку. Ірина Чайка – художниця. Другий рік поспіль бере участь у екологічній виставці. Я малюю вже років 5 і стиль живопису-імпресіонізм. Мастихіновий живопис, олія, полотно. На виставці представлено 8 моїх робіт і вони присвячені птахам. Птахам України і здебільшості зникаючим видам. У правому нижньому кутку я малюю таку маленьку книжечку, відкриту червону книжечку України, яка обозначає, що цей вид птахів він зникаючий. От така історія. Картина, там де вуточка стоїть з маленькими пташенятами, називається «Заплив велике море». Чому така назва? Картина алегорична. Ми всі батьки. І я також мама, в мене двоє діточок. І наша задача по життю – навчити дітей плавати у великому морі. А оця уточка, вона живе у лісіх норах, у покинутих лісіх норах, а дітей харчується сама і вчить дітей плавати у великому морі. Під живу музику гості виставки роздивлялись роботи художників та фотографів. Виставка насправді не перевершена. Я дуже вражена тими емоціями, які фотографи та митці зуміли зобразити саме на своїх витворах. І знаєте, от в час, коли вже осінь на дворі, листя опадає, вже така осіння депресія трошки з'являється. І оце відчуття спокою і миру, яке зображене в вигляді моря, воно повертає нас в той час, коли дійсно можна класно відчути себе. Виставка триватиме до 31 жовтня у Миколаївському міському палаці культури і мистецтв. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.